Усі модники та модниці сьогодні на тижні моди у Львові. 5 днів поспіль з 26 по 30 жовтня – модні покази, шоу-руми, презентації від найкращих дизайнерів нашого міста. І ми традиційно вирішили сюди завітати. З вами Олеся Литвинчук. Ходімо! На український тиждень моди у Львові може потрапити абсолютно кожен шанувальник трендів, адже більшість модних показів є доступними для усіх. Тому якщо ви хочете проникнути у світ модних тенденцій, завітайте на Львів Fashion Week. Чи може картина стати сукнею, а сукня – картиною? Чи може спідниця одного і того ж самого розміру підійти будь-кому? Про це і багато іншого розповів український дизайнер Федір Возіанов. Львівський тиждень моди допомагає зробити свій перший крок молодим і талановитим дизайнерам. Вже не один творець моди розпочав свою кар'єру з цього дійства. Из города Хмельницкого и представляем свой как бы бренд Юти Бутик. Вот мы разрабатываем модели как маленькие, так и для женщин большого размера. То есть у нас ассортимент очень большой, и есть и платья, есть и брюки, есть и верхняя одежда. Сейчас большой популярностью пользуется вот такой типа, получается, ну как вам сказать, это пальтовая ткань. Здесь и шерсть есть, здесь немножко и акрила. Они плотные, хорошие вноски. И еще у нас есть, это последние, получается, новые технологии. Это уже идет готовая ткань, как бы трикотаж, соединенный с мехом. Fashion Week запускає новий проект – співпрацю з новими молодими брендами. Brand Factory – це конкурс між молодими дизайнерами. Він складається з трьох частин, але про це трішечки пізніше. Тож, цього року молоді дизайнери брали участь у так званому фешн-батлі. Це навіть не конкурс, а змагання. Дизайнери представляли 5 колекцій у 3 номінаціях. Ми представляємо нашу осінню-зимню колекцію, основою якої є оверсайз, верхній одяг оверсайз, також зручний одяг трансформер, який легко трансформується з вечірнього в денний за допомогою зміни лише стилю взуття. Використовуємо кашемір здебільшого для пальт,
також котончики різного типу та костюмні тканини для брюків-кілотів. Також використовуємо різні стрейч-тканини для завишеної талії спідниці з великим розрізом. Не знаю, що мене надихнуло на це. Взагалі я люблю метал, люблю синій колір. І, напевно, і синій колір є одною з основ моєї нової колекції. В колекції присутні джинси з порваними колінами, завишеною талією. І водночас ми доповнюємо це шовковими блузками. Тобто, звичайно, молода людина може прекрасно виглядати як в офісі, так і переодягнутися, перевзутися в кросівки і піти собі на вечірку. Наступна частина проекту Brand Factory – це Pop-up Store. Презентація і продаж від учасників Fashion Battle одягу, взуття та аксесуарів. Остання частина цього батлу – це Fashion School – лекції, майстер-класи від найкращих дизайнерів України. На таких зустрічах дизайнери обмінюються своїм досвідом, модними та креативними ідеями. Ми трошки відрізняємось від інших брендів. 7-Eleven працює тільки в чорно-білих кольорах. В сенсі білий, чорний, сірий і ця градація. Ми не працюємо в кольоровій гаммі. Зробили більше теплих речей, зробили теплі жилети, теплі пальта і наборчики дуже зараз модні, як кроп-світшотики або кроп-топи і спіднички від талії. Маємо школу дизайну, креатив, а також мій власний розпис художній по одягу. Ось, ну і також книжки по фешн, з фешн-індустрії. Я займаюся художнім розписом одягу, називається Skinny Sticks. Займаюся розписом як і на футболках, толстовках, світшотах, так і на джинсі. Можете якраз побачити, це є джинсові куртки, ну, також можуть бути джинсові штани. Ось такий цікавий проект Brand Factory придумали організатори. Це можливість не тільки заявити про себе на Львівському тижні моди, а й поспілкуватися з дизайнерами. Мої любі телеглядачі, ми вкотре завітали на Львівський тиждень моди. Останні тенденції, креативні силуети та нові ідеї – про це все сьогодні говорили. І пам'ятайте, мода – це те, що виходить з моди. А з вами була Олеся Литвинчук. Па-па!